Як ви зрозуміли, що є проблема з торгівлею людьми після того, як українські жінки перетинають кордон? Я почув в новинах про цю проблему. Злочинці, скажімо так, полювали на цих жінок і намагалися заманити до себе. Телефони після перетину кордону не працювали. І ці злодії пропонували свій трансфер, давали щось попити, підсипали наркотичні речовини і переміщали жінок на свої брудні роботи. Я сконтактувався з Центром протидії торгівлі людьми в Данії, і вони мені сказали, що дуже велика була проблема у тому, що коли люди зникали, їх ніхто не шукав, бо пов'язував зникнення з війною. У мене виникла ідея перебудувати свій онлайн-магазин у систему, яка могла би збирати усю інформацію. Хто куди їде, які водії куди і кого везуть. І якщо хтось зникне, ми хоча б матимемо якийсь слід, за яким ми зможемо почати пошуки.